Ух, да ну нахер, ну нахер, ну нахер, нахер, ну, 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 ту, ту, ду, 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 ду. Я ручку, бля, и дальше. Я думаю, он мог сюда доскачать. Да, красава. Блядь, без палец ему так тяжко, что просто. Отец Мартин, ты меня напрягать начинаешь, блядь. Fall of the blood. Топовая, блядь, фраза всей игры. Как бы намекает. Блядь, серьезно? О-хо-хо-хо-хо. Просто ясно, блядь. Найс. Пацаны, блядь, продумано нахуй. Ну, біжимо, блядь. Ту-ту-ту. Я вижу, ебать, я мав мерти. Я мав здохнути чи я не мав здохнути? Слечком підозрительно. А ні, я не мав мерти, блядь, ніхера. Я ліпше так зроблю, добре? Камера висне, чи то у мене комп, блядь, висне? У мене комп висне, якось хера. Слишком очевидно для мене, блядь. О! Провалюйся зараз, по-любому, сука. Що з чуваком, блядь? Пізда, тепер би труп, сука. Єбать, я попав там, де я на початку був, блядь. О, зал отдыха. Що там за вистава, єбать? Та грай собі, задовбав. Ясно, блядь. Напряжна гра на сохранення. Шикос, шикос! Сука, інфосотка, зараз чому якось скочить на мене. Наприклад, це! Я поняв, behind the light, мені десь... Десь... Та-яй-яй! І що? Все, можна заходити? Що далі? Вон де ключ. Зараз буде run, boy, run. America wanna... Ош, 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 ош. Я зак... На всяк пожарний, не хочу ризикувати, блядь. Сука, вже вламуються чмошники. Братішка, ти заходити будеш? Що ти нахер? Боже, блядь. Будеш вламуватися нині чи ні? Ну нич собі, бля, я затащив. Що ти, бро? Обідно тобі майже, бля, що я ось так розвів дітей їбаних. Ложки, сука. Пітушки. Нахера ти це зробив? Пиздець, якісь люди тут прибиті, відвічаю. Чау! Звісно, ключ. А ключ десь, бля, наприклад, у нього. А ні, не варіант. Не може бути ключ і... Той. И что дальше? Мысли, нахера я сюда вообще залез? Пиздец. Что вообще чудится, ебать? Короче, я понял, братишка зараз будет из меня издеваться, на. Да или нет? Бля, я вообще не маю никакого бажания до него. Да! Помолим, сестры, это братья Христи. Бля, я думаю... Я понял, тихо. Опа! Нахера мне туда? Я не знаю, но я иду. Я буду мансувати зараз, по-любому. God hates sickness. Пацаны, блядь, то про вас. Не наведет гроши. Away. Показывай шля... Нихуя! Что вы мутите, блядь? Ключ! My job. You are no longer in any danger. Суицидник ты конченый, блин. Да, мне ничего не угрожает, блин. Даже так? Да вы красавы, хлопцы, блядь. Хрена, так ты казал, что ты меня пустишь просто так. Нихера, блядь. Такое чувство, что игра уже в ней, блядь. Просто спускаюсь вниз. Я еду домой. Еду домой. Рывок, я готов. Давай. Три. Вы издеваетесь, чешу. Ну что за херня, блядь? Найдите другой выход, блядь. Ну то что за дерьмо? Ну крови, пацаны, блядь. Я так не...
Ми так не договорювалися. Ми так не домовлялися з вами, розумієте? Так чи ні? Я вас питаю, блядь. Алло, добрий день. Де я, блядь? Що за лабораторія, блядь? Що за завод, нахуй? Вихід. Йей! Гео-гео, Джонні-гео! Сука. Пусти, мені обіцяли! Що, блядь, твориться? Я грибу нахуй. Єбай, чувака замололо просто, блядь, у вентиляцію. Пацани, у вентиляцію! Ви мені доставайте нині з цього дерьма чи ні? Ну, будь ласка, блядь. Я старіє, чим гріх, ну. Логічно. Білі! Лі-лі-лі. О, Білі! Братишка Білл! Я не знаю, куди мені йти, чувак. My brother Sean! Hello, Bill! Відключіть подачу жидкості із резервуарної системи. Нахуй мені ці книжки, блядь? Вентиляторчик, блядь. Do not turn the valve. Сука, твар, як ти появився там, блядь? Вопрос. Блядь, зараз Білі як скочить, мені в'їбало. Я пухну, я сам буду як Білі, блядь. Опа! Білі! Привіт! Лови мене, бро. Лови мене! Білі, are you mad, bro? Білі, йо, блядь, Емілі, нахуй. Так що я тепер маю зробити, як ти пищиш, ну? Все, Білі, блядь. Воду мінус. Білі вайпнувся. Скорше, чим я. Ну же, блядь, а чей, сука, дерьмо кінчилося. Уходіть. Треба хромати, блядь, півгодини. Йобаний народ. Ти зможеш, бро. Ти так довго до цього йшов. Оооо, щит. Хребет болит, блядь. Не могу играть больше. Ти тільки пройшов. Все пизда. God in Himmel. You have become the host. Jesus, God, what is that thing? Я понял, что Билли, блядь, держал ту херню. Прошли ми Outlast. Прошли ми Outlast. Ну що я вам скажу? Ігрушка, блядь, така напряжена, що я просто пухнув весь усю гру. Майже всю гру. Коротше, кому полюбилося, сподобалося, полюбилося, понравилось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Остер. Всім до свідулі. До свідулі. GGVP, блядь.